Да, прилетела кассета. Тут это вот поражающая часть. Там есть. Об 11 годині вчора прилетіла ракета. Дві години отримали поранення, там, контузія. Були доставлені нами до лікарні. Щоб ви розуміли розмір цієї вирви, поліцейський наш зараз вам покаже. С-300. Нещодавно був прильот в СНТ Торське, де внаслідок влучання міни у приватний будинок, на території приватного будинку, жінка зазнала поранень сумісне з життям. Так як міна розірвалась поряд з жінкою, неї деякі частини тіла були відірвані, отримала травматичну ампутацію кінцівок і довелося жінку збирати, скажімо так, по частинам. Кожен хоче залишатися вдома, але вони не розуміють, що вдома лишатися наразі небезпечно, тому що лінія фронту в деяких населених пунктах дуже-дуже близько. До Торська приблизно кілометрів 17-15 лінія фронту. Ми мешкаємо в Лимані, щоб бути ближче до людей, якщо людям потрібна негайна допомога, щоб ми були мобільними, щоб ми в найкоротший час виїжджали до людей та надавали їм допомогу. А про що ти мрієш? Як, мабуть, як і всі, щоб настав мир. Ми повинні власним прикладом показувати, що треба триматися, бо разом ми сильні, треба йти до перемоги. Треба погрузити ще 59. Це не тішить. Нам гуманітарку грузити, навіть коти в лимані допомагають. Бачите? Кота залишаємо. Тут була наша поліцейська станція. Це місцеві магазини. Ось так зустрічає нас Торське. Розбитими будинками, покинутими тваринами голодними. Ця вулиця повністю розбита. Валерія каже, тут проживає близько 30 людей. Хоча на перший погляд всі будинки зруйновані, тут просто неможливо жити. Вісімнадцять, дев'ятнадцять. 20-21. Все, 28. 28. Ну, одной же нема, вона ж убила, ж її 18. Я без генерала, нема, що чули. Все, берегися, отец. Відома ця ціна евакуації. Ціна того, що люди відмовляються виїжджати, а інші страждають. Щоб приїхати, почути, як люди відмовляються евакуюватись. Приїжджаєш, каже, так, приїдьте там дня через два, через три, ми зараз не готові, не хочемо їхати. Приїдьте, будь ласка, там пізніше. Приїжджаємо. Пішли і наші побачили, там навіть довжно там місяця два тут висіло. Дорога, як бачите, важка, на броньованому транспорті не дуже добре їхати, швидко, скажімо так, не поїдеш. 29 уже? Угу. А дедушка один уехал вчера. Угу. Он, видите, шифер раскрыт. Вот только раз там возле того дома его и убило. 5 месяцев, да? Апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь. 6 месяцев. И что тут было, когда была оккупация? Абсолютно ничего. Тех курей постреляли, там что-то украли, там что-то утянули. Кормить не кормили, денег не давали. Ого. Да, там лекарства с родичем передали. Все, спасибо. Поехали. Ольга Ивановна, здравствуйте. Мы за вами. Бабушка. Хорошо, сейчас я 5 минут оденусь. Давайте, все, давайте. Одевайтесь, я поехала. А куда пролетела? А вон возле колодец.
всі живі. Та ну да. Раз. А ви що, хату криєте вже? Ну а що нам робити? Молодці! Ну водой дожді ж пойдуть. Очень вас ждали, очень. Дуже щиро дякую, що ви приїхали за мною. Ми раді допомогти. Садись, мой мальчик, садись, хороший. Садись, хорошая, умничка моя. Сиди. Вдруг я с тобой не дружу. Амир. Амир.